реально запрацювало. Ну, перше, кому вже поперек горло сидять, це підрозділ «Беркут». От перше, щоб должен було прийти нове керівництво МВС, перший крок – розформувати цей підрозділ. Він існує на сьогоднішній день? Існує. Люди питають, та хто ж нас бив? Бив «Беркут». Де вони? Ну, вибачте, якщо це не, ще день не буде зроблено, їх просто спалять разом з їхніми базами і тому подібне. Ну, люди, ні, так, чекайте, до чого йде самосуд? Без відповідальності влади і не дії влади. Звідки появилися кілери? Кілери появилися із-за корумпованості міліції. Тому що людина не може піти до міліції, бо міліція зразу здасть все за гроші. Тому почали наймати людей, які поза законом, поза судовою системою, але вирішували цю справу за гроші. Тому що йти в міліцію за гроші, що йти до кілера за гроші? Так, до кілера виходив 10 разів дешевше, ніж заплатити сьогодні всі громадські системи, прокуратурі, міліції, СБУ, суду. Пані Отрош на місці сьогодні, яка проводила всі репресії, голова Печерського суду, на місці. Нікуди на місці. Вища рада юстиції, яка затверджувала усіх родичів, які тільки є. Подивіться, одні мажори сьогодні судді на місці. Вчора гниль показала Верховна Рада, повністю не звільнивши Татькова, самого корумпованого голови. Ну як так може бути? Це той, який знищив весь бізнес, повідбирали через суди підприємства, фабрики, заводи. Людей зробили нищими, люди винуждені були за переслідувань покинути територію України. Вчора опозиція не проголосувала, партія регіону проголосувала, опозиція не проголосувала, удар не додав половину голосів. Що це вже? Не рішайло, не тьорки. А ну скажіть, є якась реакція? Нема ніякої реакції.